онкогематологічне відділення Андрійко потрапив тиждень тому. Хлопець навчається в 6 класі. Він дуже полюбляє читати, а коли до рук потрапляє фантастика, від книги не може відірватися. Втім, в лікарняних стінах, зізнається Андрійко, бажання читати зникає. А тут тако тільки лежать, капати. Ну, тут мені якось не цікаво. І хоча казки Андрійко вже дещо переріс, подаровану книжку гостини у бабусі обіцяє почитати. Збірка віршованих казок вийшла з-під пера лікаря-терапевта Рівненської обласної лікарні Любові Ярмолюк. Це перша книга, розповідає авторка, написана для дітей. Втім, ідея написати збірку була вже давно. Матеріали до цієї книжечки вже в мене знаходилися близько півтора року. Це казочки світлі, добрі, про те, щоб дітки поважали батьків. Любили своїх татусів, мамусь, щоб йшли до природи, до лісу, до річки, щоб не сиділи, як я вже сказала, тільки в домашніх умовах. Передати книги для діток в онкогематологічне відділення Рівненської дитячої обласної лікарні Любов Ярмолюк вирішила, коли самі довелося з онучкою потрапити на лікарняне ліжко. Окрім того, розповідає авторка, зважаючи на високу вартість лікування, для маленьких пацієнтів передала і препарати для хіміотерапії. Я з своєю командою тих людей, які не байдужі до цього, підтримали мене, зібрала певну суму коштів, за яку ми змогли купити близько 50 доз цитостатичного препарату Вінкристину. Нам пожертвували ще 100 флаконів фізіологічного стерильного розчину. Наразі в онкогематологічному відділенні проходять лікування 28 дітей. Лікарі кажуть, що окрім медичної допомоги, маленьким пацієнтам неабияк потрібні і такі подарунки. Враховуючи наше відділення, специфіку нашого відділення, ми завжди потребуємо і маємо потребу в медичних препаратах. Але подарунки, книжечки, розмальовки – це завжди дітям потрібно, тому що вони тут тривалий час перебувають і розважатися завжди хочуть. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».